Господу помолимось, Господи помилуй. Створяй, Господь наш Ісус Христос, владико, людина любче, милостиво мого нас, синів і дочок твоїх, лицарів бойового братерства України, побратими моїх, які перед тобою молитві стоять, і благання наші, що ми з вірою приносимо до тебе, як і сам ти сказав, усе, що в молитві проситимете, віруйте, одержите, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому ми, що надіємось на милосердя твоє, Боже, просимо, подай милість твою, багатостраждальному українському народові перемогти загарбників, катів, московитів, які хочуть поневолити людей та рідну землю нашу, Спасителю наш, задовільне добре бажання, вільності, можливості та заможності вітчизні нашій і в мирі та спокої, здоров'ї та довговічності все наше життя, турботах та праці збережи, щоб ми відновили, розбудували розвинуту демократичну незалежну українську державу, дотримуючись традицій славних пращурів наших, примножуючи честь і славу нації, навчаючи молодь і майбутнє покоління служити гідно Богу та українському народу. Бо тобі славу воселаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.